І за повідомленням російського телеграм-каналу вже почалися в Росії протести на підтримку Навального. Відомо про перших затриманих на акції в Санкт-Петербурзі. В основному це активісти та координатори штабів Навального. На затримання опозиціонера відреагували США, низка західних країн та правозахисні організації. Всі вони закликали російську владу негайно звільнити політика. Українське МЗС також прокоментувало ситуацію у відомстві. Назвали ситуацію довкола нього продовженням ганебної політики Кремля з наступу на людей і свободу слова. Держсекретар США Майк Помпео також зазначив, що Навального намагаються змусити замовкнути у Євросоюзі. Затримання засудили голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, голова Європейської ради Шарль Мішель і очільник дипломатії Жозеп Борель. Країни Балтії вважають, що ЄС слід розглянути можливість введення санкцій щодо Росії. А правозахисна організація Amnesty International оголосила Навального в'язним сумлінням. На заяви заходу вже відреагували в російському МЗС, назвали заклики написаними під капірку і порадили перейматися власними справами.